12 в Україні. Час новин на ТВ. В студії Катерина Романюк. Вітаю вас. Взяти Дебальцеве будь-якою ціною та не припиняти провокувати українські збройні сили – такі головні цілі бойовиків повідомляє прес-центр АТО. І спочатку перемир'я лише у Дебальцевському напрямку. Терористи завдали майже 90 ударів, застосовують увесь арсенал зброї. Найбільше дісталося самому Дебальцевому, місто 19 разів обстріляли з градів. Терористи атакували Чернухине, Новогригорівку, Попасну та Санжарівку. У той же час зменшилась інтенсивність атак на Луганському і Донецькому напрямку. Під Маріуполем бандити з танків обстріляли Широкіно. Там йде піхотний бій. Бойовики підтягують підкріплення. Аналізуючи першу добу після початку перемир'я, можна стверджувати, незаконні збройні формування не дотримуються підписаних угод. Спочатку режиму тиша противник 31 раз застосував реактивні системи залпового вогню, 4 рази танки, 56 артилерію та міномети. Кількість обстрілів наших позицій на Дебальцівському напрямку в порівнянні з іншими днями навіть збільшилася. Загалом за добу противник 112 разів завдавав вогневих ударів по силам антитерористичної операції. Наші військові вогонь відкривали лише у відповідь. Близько 1000 бойовиків, майже 60 бойових машин, міномети, гаубиці та протитанкова зброя. Ворог підтягує силу район Горлівки, що на Донеччині. Про перегрупування ворожих сил повідомляє інформаційний спротив. Саму ж Горлівку бойовики ввечері обстріляли з градів. За словами очільника управління МВС Донеччини В'ячеслава Броськіна, системи залпового вогню розмістили просто в місті, біля вокзалу та у міському парку. Поцілили у центр міста та житлові квартали. Броськін наголошує, головна ціль бандитів – змусити українських військових порушити перемир'я. Околиці Луганська зазнали потужного обстрілу з боку російських терористів. У щасті, сильно пошкоджена міська лікарня. Мінометні снаряди вибухнули у її дворі, понівечили карету швидкої допомоги, пробили дах одного з корпусів, вибили вікна і двері, повідомила прес-служба Луганської ОДА. З обстріляної лікарні евакуювали пацієнтів. Частину людей доставили у Новоайдарську районну лікарню, інших у Северодонецьк і Лисичанськ, а солдатів у військовий шпиталь у Сватово. Водночас у лікарні «Щастя» продовжує працювати денний стаціонар. У хірургічному відділенні проводять операції, заявив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Більше грошей на українську армію. Цьогоріч бюджет Міноборони збільшено на 17 мільярдів гривень, повідомили в Генштабі Збройних сил. Таким чином, військові зможуть спрямувати на зміцнення обороноздатності країни 44,5 мільярди. Майже 32% оборонного бюджету планують витратити на розвиток озброєння, розповів речник Генштабу Владислав Селізньов. Торік ця сума становила менше 4 мільярдів гривень або 14% оборонного кошторису. Нагадав, раніше прем'єр заявив, що чисельність українського війська буде збільшена на 68 тисяч осіб. Країни Північно-Атлантичного альянсу самостійно прийматимуть рішення про надання зброї Україні, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, організація не має зброї і не може надавати її. Такі рішення приймають окремі держави-члени НАТО, які мають різні системи озброєння. Столтенберг наголосив, що Росія порушує усі міжнародні норми, надаючи бойовикам на Донбасі зброю та іншу допомогу. І лише завдяки потужній підтримці Росії сепаратисти змогли захопити значні території на сході України. Нагадав, Конгрес США має розглянути законопроект про постачання летальної зброї Україні. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун стурбований військовими зіткненнями на Донбасі і закликає дотримуватися припинення вогню, повідомила прес-служба ООН. А члени Ради безпеки ООН продовжують переговори по тексту резолюції по Україні на підтримку мінських домовленостей. Нагадаю, обговорення та ухвалення резолюції щодо врегулювання української кризи мало відбутися у неділю. На цьому наполягала Росія, яка внесла її проект до Ради безпеки ООН. Але голосування відкладено, за словами представника України в ООН Юрія Сергія. Тривають консультації щодо колективного проєкту резолюції Ради безпеки. До російського проєкту багато зауважень. Європейський Союз розширив список санкцій щодо Росії. В так званий «чорний список» потрапили 19 фізичних та 9 юридичних осіб. Про це йдеться в офіційному журналі ЄС. Серед них п'ятеро росіян – заступники міністра оборони Росії Анатолій Антонов і Аркадій Бахін, заступник глави Генштабу Андрій Картополов, а також депутати Держдуми Йосип Кобзон і Валерій Рашкін.
До списку також потрапили 14 представників самопроголошених ДНР і ЛНР і руху «Новоросія». 9 організацій, пов'язаних з бойовиками. Рішення про чергове розширення чорного списку осіб та організацій Ради ЄС ухвалили ще 9 лютого через обстріли Маріуполя. Звільнити 50 тисяч чиновників цьогоріч планує прем'єр Арсеній Яценюк. Це приблизно п'ята частина всіх держслужбовців. На думку очільника уряду, ті, хто залишиться, будуть працювати продуктивніше. Торік з держапарату були скорочені 20 тисяч працівників, повідомив Арсеній Яценюк. Також прем'єр анонсував подорожчання ціни на блакитне паливо для населення. Тарифи підвищуватимуть поступово протягом 2 років з удосконаленням субсидування. Це дозволить наблизитися до реальної ринкової ціни на газ. Нагадаю, раніше глава «Нафтогазу» Андрій Коболєв заявляв, що ціна на газ для населення має зрости в 3-5 разів. Єгипет наніс авіаудари по позиціях ісламської держави Лівії. Такий крок став відповіддю на дії ісламістського угрупування. Напередодні бойовики ісламської держави поширили відео страти 21 єгипетського християнина. На записі в'язні постають із зав'язаними за спиною руками у супроводі екстремістів на тлі морського узбережжя. Всі вони одягнені у помаранчеві роби. Інформація про страту єгиптян, які були захоплені в кінці грудня і початку січня, з'явилася ще минулого четверга. Через це президент Єгипту навіть заборонив поїздки своїх громадян до Лівії, де і сталася масова страта полонених. 18 тисяч людей зібралися на мітинг у Греції. Напередодні на центральній площі Афін активісти висловили підтримку новому уряду. У руках мітингувальники тримали плакати з гаслами на користь зміни економічної політики в Європі і припинення заходів жорсткої економії. Це третій масовий мітинг на підтримку уряду за останні дні. За словами організаторів, греки будуть виходити на вулиці, поки не скасують меморандуми, які принижують країну. Подібні акції напередодні також пройшли в низці міст Франції та Португалії. Північно-східні райони США засипають снігом. Крім інтенсивних опадів, американцям загрожує низька температура, що сягає місцями нижче 40 градусів за Цельсієм. Погода спричинила труднощі у подорожах автотранспортом. Проблеми виникають також в авіаційному сполученні. В аеропортах в районі Нью-Йорка і Бостона скасували кілька рейсів. Крім того, вітер позбавив електрики 200 тисяч жителів штатів Північна і Південна Кароліна. В Україні теж морозно. Декілька ночей стовпчик термометра опускатиметься нижче 10 градусів. Вдень буде не набагато тепліше, від мінус 3 до мінус 7. Найсильніше допікатимуть холоди на заході країни та на півночі. У Києві опадів синоптики не обіцяють і нагадують про жилетицю. Радять тепліше вдягатися і бути обережними на дорогах. Прийшла Масляна. Сьогодні починається останній підготовчий тиждень перед Великим постом. За традицією, в ці дні влаштовують народні гуляння, до яких печуть млинці. Їх готують щодня, щедро поливаючи маслом і сметаною. А наприкінці тижня спалюють опудало зими, тим самим закликаючи швидше пройти весну. У цей час слід не лише добре розважатися, а й провідати рідних і друзів, помиритися та пробачити усі образи. А вже 23 лютого настане Великий піст, який прив'язаний до дати святкування Великодня. Ну, дякую, що вас ТВ. Залишайтеся з нами. Зустрінемося менше, ніж за годину.